Це Новосинявський будинок-інтернат для громадян похилого віку. У приміщенні капличка. Кімната для відпочинку виглядає так. Тут є телевізор, книги, стіл та диван з кріслами. Як розповів директор Олександр Ільченко, у приміщенні 20 житлових кімнат. З них двомісних 4, решта 4-місні. Так виглядає одна з них. Леонід Талько з дружиною мешкає у кімнаті для двох. Всього у закладі проживає 47 людей. Люди є такі, що одинокі є, що є діти далеко на заробітках, не приїжджають, не спілкуються з ними, є багато. А є такі родичі, що кожен день, через день дзвонять, спілкуються, хочуть, приходять до них. Готують їжу окремо. Так виглядає кухня. Кімната для роздачі та їдальня знаходяться у приміщенні, де люди живуть. 20 мешканців Новосинявського будинку-інтернату харчуються в цій їдальні, розповідає директор закладу Олександр Ільченко. 15 людей лежачі, їх годує персонал у кімнатах. Тим людям, які не можуть ходити, як от Людмила Ніцевич, їжу роздають на спеціальних возиках. І картошку, олів'є, холодець, капуста тушена, і яблука печуть. За словами Олександра Ільченка, працюють у закладі 26 людей. Любовохота мешкає в інтернаті, каже, живе тут давно, має проблеми зі здоров'ям, її оглядає лікарка. Робили операцію і шви по животі, шов такий гулі по шві. І вона мене підв'язує, так приходить, навіть сьогодні була. Так виглядає пральня. За словами Олександра Ільченка, це приміщення добудоване. Пральниця Галина Чучина розповідає, пере та розвішує одяг одна. Зараз є така машинка та дві менших. Людей повно і весь час це 7-8 стірок в день було. А зараз цю машинку я два рази можу закинути і ще якщо, то два рази в ту малу. Так виглядає ванна кімната. Тут ванна, туалет та душ. Купаються мешканці закладу за графіком, каже Олександр Ільченко. Лежачим людям, за його словами, допомагають працівники. 12 жовтня моніторинговий візит в заклад зробили представники Уповноваженого з прав людини, розповідає провідна спеціалістка відділу регіонального представництва секретаріату Уповноваженого Оксана Шейгец. За її словами, заклад перевіряли без попередження. Неприємний запах, брудні приліжкові тумбочки, взагалі якось брудно і неохайно, пошарпані підлогове покриття, брудна білизна, брудні рушники, матраци, біля кожного підопічного стояли відра. Підопічні не охоче спілкувалися, але деякі з них повідомляли, що в цих відрах, скажімо так, вони і справляють свої фізичні потреби і використовують для мусору. Як розповіла заступниця директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Лариса Гурина, за результатами перевірки їм надішлють звіт. Ми офіційно своїм листом направляємо звіт директору установи, який має також проглянути, передивитися і доповісти нам про усунення всіх недоліків, які зазначені у звіті. Бувають випадки, коли ми вимагаємо навіть фотопідтвердження, для того, щоб ми могли пересвідчитись, оскільки в своїх звітах облдисмени дуже часто, і навіть не дуже часто, а зазвичай присилають фотопідтвердження. За словами Лариси Гуриної, протягом місяця представники департаменту також перевірять заклад. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.